Святкове євангельське зачало розповідає нам про те, як Ісус Христос приходить із Галілеї на річку Йордан до Іоанна, щоб хреститися від нього. Що це за хрещення, яке звершував Іоанн Хреститель? Чому до нього йшли приймати це хрещення? І навіщо Господь наш прийшов охреститися від Іоанна? Відповідь ми можемо знайти на сторінках Священного Писання. Саме слово «хрещення» латинською «баптізо» означає занурюватися у воду. Таким чином Іоанн Хреститель здійснював якийсь обряд, пов'язаний із ритуальним зануренням у воду. Треба розуміти, що у старозавітні часи занурення, омивання у воді і до Іоанна Предтечі було дуже поширеною практикою. Ця практика була пов'язана так званим ритуальним оскверненням. Про існування такої практики у середовищі іудеїв добре було відомо святим отцям церкви. Наприклад, святитель Іоанн Златоуст прямо говорить: «Хрещення Іоаннове було набагато вище хрещення іудейського». Чим же вище було хрещення Іоанна? Євангелісти вказують на таку особливість. Вони хрестилися, сповідуючи свої гріхи. Тобто Іоанн не просто занурював у воду заради ритуального обмивання, але вимагав, щоб ті, хто прийшов до нього, сповідували свої гріхи. Зрозуміло, не йдеться про просте перерахування своїх гріхів. Мова йде про тверде бажання змінити своє життя. У Новому Завіті хрещення Іоанна неодноразово називається хрещенням покаяння. Іоанн спочатку не хоче звершувати хрещення, бо чудово знає, що менший благословляється більшим. І менший – це він, Іоанн. А більший – той, хто, смиренно прихиливши голову, просить охрестити себе. Однак після слів Господа «так треба нам виконати будь-яку правду» Іоанн все ж допускає Христа до хрещення. Як розуміти ці слова? Про яку правду йде мова? Саме слово «правда» у Святому Письмі багатозначне. Проте в даному випадку, за тлумаченням Єфимія Зихабена, під правдою розуміється тут Божа заповідь. Господь говорить до Предтечі: «Хрести мене, тому що так треба нам виконати заповідь Божу». Яка ж така заповідь має бути виконана? У Старому Завіті під заповіддю може бути не тільки конкретне божественне повеління, але й увесь закон Божий. Не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Не порушити я прийшов, але виконати, каже Господь. Усі, хто приходив на Йордан до Іоанна, хрестилися, сповідуючи при цьому свої гріхи. Про Христа ж сказано наступне: «Хрестившись, Ісус одразу вийшов із води». Слово «одразу» вказує, що Господь, на відміну від решти тих, хто приймали хрещення, стоячи у воді, нічого не вимовляв, ні в чому не сповідався. І робив він це не просто через свою моральну чистоту, як деякі могли б це розтлумачити, але через свою абсолютну безгрішність. Святитель Іоанн Златоуст каже: «Він не мав потреби у відпущенні гріхів. Та як може потребувати цього той, хто не має жодного гріха?» Таким чином, все життя Спасителя, його пришестя у цей світ, хрещення від Іоанна, що стало виходом на проповідь, суспільне служіння і врешті-решт смерті воскресіння говорить нам про божественну любов Бога до свого творіння, який стає людиною, щоб людина стала Богом по благодаті. Хрещення Господа Ісуса на річці Йордан – це також і богоявлення. Бо Син Божий, той, хто воплотився, приймає хрещення. Бог Отець прорікає з неба, а Бог Дух Святий сходить у вигляді голуба. Отже, у момент хрещення Господнього особливим чином було явлення Бога Трійці. Свято Різдва, тобто пришестя у світ очікуваного Месії через воплощення від Святого Духа і Діви Марії, та свято Богоявлення, тобто явління світу Бога Трійці, сплетені між собою не лише богословським спорідненням, а й історичним контекстом. Так, до 4 століття на Сході і трішки пізніше на Заході взагалі існувало одне свято, присвячене трьом євангельським подіям –
Різдву, поклонінню волхвів і хрещенню Господньому. Про це ми можемо дізнатись, наприклад, з проповідей святителя Григорія Неокесарійського та святителя Григорія Богослова, а також з інших давніх літературних пам'яток. І віруючий народ недаремно сприймає весь період святкування і Різдва Христового і Богоявлення як цілісний період, який прийнято називати святками, тобто святими днями. Протягом певних періодів церковної історії виникали єретичні думки про те, що Ісус був звичайною людиною, яка згодом максимально сприйняла божественну благодать. Апогеєм прийняття божественної благодаті є його хрещення на річці Йордан. Такі концепції повинні бути відкинуті. І хоча в Писанні можна зустріти вирази про успіх Господа і Ісуса Христа в премудрості, як, наприклад, уривок у євангеліста Луки про перебування отрока Ісуса в храмі, їх за святоотцівською екзегезою слід розуміти виключно як факт того, що Господь свою первісну премудрість відкриває залежно від свого віку. Бо, ставши людиною, Він усе мав здійснити за наділом людської природи. У день хрещення Господнього, а також напередодні, у навечір'я Богоявлення, у всіх православних храмах звершується чин великого освячення води. Освячена в ці дні вода називається великою агіасмою, дослівно при перекладі з грецької мови – великою святинею. Цю воду п'ють для зміцнення душевних та тілесних сил, окроплюють себе та ближніх, а також власну оселю і речі вжитку. Через цю воду діє божественна благодать. Через гріх прабатьків була пошкоджена і стала схильною до тління вся тварна природа, у тому числі і водна стихія. Христос, як безгрішний, не потребував хрещення, але приймає його для того, щоб оновити водне єство і повернути воді первісні властивості. Крім того, хрещення Господа є виконанням правди, тобто реалізацією божественного промислу, спрямованого на спасіння світу. Хрещення є початком проповіді Христа про настання Царства Божого, що прийшло в силу. Відтепер вода вже не є відображенням страху та безодні. Вона більше не є уособленням безформності, безладності, хаотичності та смерті. Дотик Христа до будь-якої стихії, до будь-якої природи освячує їх і оновлює благодатними силами. Щоразу освячуючи воду, ми співвідносимо себе з тією великою подією, що відбулася на річці Йордан. З моменту хрещення Господа в Йордані вода знову стає символом життя. Тому у ці святкові дні ми особливо дякуємо Господу за те, що нам повертається оновлений світ, відновником якого є сам Господь Бог. Варто зазначити, що освячення в обидва дні проходять однаковим чином. Тому вода, освячена у ці дні, нічим не відрізняється між собою. Розділення святої води на так звану живу і мертву, хрещенську і богоявленську, а також специфічність використання того чи іншого різновиду святої води не має нічого спільного з православ'ям і є хибною та безпідставною думкою, яка, на жаль, стала дуже поширеною в близькоцерковному середовищі у ХХ столітті через брак духовної освіти. Традиція освячення води два дні поспіль виникла під впливом Єрусалимського уставу – типікону. Спочатку на території Київської Русі був поширений студійський устав, який був запозичений зі студійського монастиря і принесений до Києво-Печерської лаври преподобним Єфремом Переяславським по благословінню ігумена Печерської обителі преподобного Феодосія Печерського. Згідно цього уставу, освячення води звершується напередодні дня хрещення Господнього. Але вже з 11-12 століть у зв'язку з поширенням Єрусалимського уставу типікону водосвяття відбувається два рази – і у святвечір,
і безпосередньо у день самого свята Богоявлення. У наш час стало надзвичайно поширеним занурення у водні джерела у ці святкові дні. У цієї практики є як противники, так і прихильники. Що ж відповісти на запитання з цього приводу? Така практика ніяк не відображена у богослужбовому уставі церкви. Однак, залишаючи за кожним право чинити згідно з його вірою і розумінням, слід зазначити, що той, хто бажає занурюватися в ці святкові дні, не повинен бачити в таких діях сенс і значення великого свята хрещення. Якщо для якоїсь людини найголовніше в день Богоявлення – це зануритись у крижану воду, але при цьому не бути на святковому богослужінні, то, безумовно, така людина чинить неправильно і гріховно, перетворюючи на язичництво велике таїнство хрещення Господа нашого і Ісуса Христа. Тим не менш, якщо людина з благоговінням і трепетом молилася за богослужінням, була учасником священнодій і таїнства причастя після божественної літургії або через звичку, або як заведений звичай, вирішить взяти участь у зануреннях, то може зробити це, але обов'язково зі збереженням благоговійної поведінки, яка личить православному християнину. Найголовніше сьогодні знову і знову усвідомлювати, що свято Хрещення Господнього – це День світла, День милості Божої до нас, день, що має стати для нас часом зустрічі з Богом і подякою Йому за всі милості до нас, а найбільше – за Його спасительну для людства і всього світу місію, що розпочалась пришестям у світ і Богоявленням.